99 років тому біля залізничної станції Крути на Київщині відбувся бій між підрозділом більшовиків та загонами з київських курсантів і козаків вільного козацтва. Внаслідок бою загинуло близько 30 юнаків. Втім, точної кількості загиблих визначити і досі не вдалося. 27 січня з нагоди Дня пам'яті героїв Крут на Соборній площі Слов'янська провели невеликий флешмоб. У заході напередодні пам'ятної дати взяли участь військовослужбовці, представники міської ради, школярі та містяни. На честь загиблих під Крутами студентів-добровольців на білий сніг виклали запалені лампадки у формі герба України, розгорнули українські прапори та герб Слов'янська. Під час флешмобу заспівали державний гімн та зачитали пам'ятні вірші, присвячені тим буремним подіям. «За Україна тут похоронила на верхогір'я над Святим Дніпром. І воїнів, що по хмурім полі від ворогів знали ворота. Бій під Крутами для українського народу став символом мужності, героїзму і жертовності молодого покоління заради свободи і незалежності України».